вечора, шановні пані та панове. Доброго вечора, Єврокоміс. Доброго вечора всім присутнім в залі. Ми вас раді вітати в самому серці українських Карпат. Раді бачити всіх вас. Ну і, звичайно, переконані в тому, що кожен з вас сьогодні отримує дозу позитиву. Ну і, звичайно, цей вечір всім вам запам'ятається на дуже довгий період часу. Друзі, давайте одне одного привітаємо аплодисментами. Друзі, оплески! Ну і, звичайно, одразу хочемо вам сказати, сьогодні на вас чекає величезна кількість приємних сюрпризів, несподіванок. Ну і, звичайно, будемо вас здивувати хорошим, позитивним настроєм. Ну і, звичайно, величезна кількість людей сьогодні виявила бажання сказати декілька привітальних слів. Тому саме зараз ми хочемо дати слово також важливій людині вашої компанії. Запрошуємо сказати декілька слів менеджера з продажів Миколу Миколаївича Бушовського. Під ваші обласки.